З початком Другої світової війни у Запоріжжі вже працювало 6 міських бібліотек, нині їх 37. З них 11 за кілька років перетворили у сучасний простір для читання та навчання. До 20-го сторіччя читальні були в основному тільки для заможних людей. Зараз за знаннями сюди може прийти кожен. Ці та інші цікаві факти про період становлення і розвитку міських бібліотек Запоріжжя можна дізнатися з видання «120-річний бібліолайф перезавантаження». Над його створенням протягом року працювала група бібліотекарів-істориків. Ми намагалися доторкнутися до історії бібліотек, ми працювали в архівах і, як змогли, дуже намагалися показати, який великий шлях прийшли бібліотеки за 120 років. Це період становлення, організації, перевтілень, перейменувань, пошуків джерел фінансування, приміщень, кадрів. Бібліотеки пройшли шлях руйнувань і відроджень. Вони пройшли Першу, Другу світову війну і зараз період такий важкий час бібліотеки Запоріжжя працюють. Сотню примірників видання вже розповсюдили серед міських читалень. Як розповідають історики, подібних зібрань в Україні дуже мало. Тому ж запоріжці мають змогу дізнатися дійсно унікальні факти. Для того, аби описати процес становлення бібліотечної системи міста, матеріал поданий у хронологічному порядку. Є зображення будівель, де перебували саме бібліотеки. Є найдавніші фотографії праці самої бібліотеки, що також є унікальним. Документи, газетні вирізки, які стосувалися розвитку бібліотек. І ці всі документи також показують зростання бібліотечного фонду. І цікаво ще не лише з точки зору навіть історії бібліотек, а з точки зору історії міста, самого Запоріжжя. Ми можемо подивитися, як люди одягалися, так, які в них були зачіски, як вони ходили в бібліотеку. Про те, як розвивались сучасні міські бібліотеки, не з чуток знає і запорізький письменник Володимир Віхляєв. Він ще школярем приходив почитати різні детективи та фентезі. Зараз у бібліотеках буває вже в якості автора. Розповідає, що мав змогу спостерігати, як реформувалася бібліотека із місця винятково для читання до творчих хабів, де можна зустрітися та поспілкуватися з однодумцями на цікаві теми. Я можу сказати, що бібліотеці я завдячую тим, власне, що я став і письменником, і моєю, в тому числі, і професійною адвокатською діяльністю, адже саме з бібліотек робота з книгою, вона дає величезний, потужний такий потенціал для кожної людини. Кожен щось знаходить в книгах своє. Тому тут для мене якраз атмосфера того, що можна і назвати творчістю. До дня народження бібліотеку міській центральній читальні відкрилась фотовиставка Ігоря Лаврова «Ніч у бібліотеці». Її митець підготував спеціально до 120-річчя закладів. Головним героєм фотосесії став його син Роман, який перевтілився у Гаррі Поттера. Це, мабуть, був найскладніший наш сюжет, тому що ми намагалися вловити її емоції і щоб всі книжки відображали цю атмосферу, тобто вони постійно крутилися навколо себе і дуже важко було впіймати момент, коли саме потрібно зробити кадр. Цей момент він відображає, як можуть діти полюбити бібліотеку з нашого прикладу. З нагоди святкової дати представники міської влади відзначили працівників читалень подяками та подарунками. Нехай здійснюються всі ваші прагнення, реалізуються найсміливіші плани, і кожен день буде світлим і сонячним, даруючи яскраві перемоги, миру, процвітання та благополуччя. Дякую большое. Завершували день народження святковим тортом у вигляді книги, який могли скуштувати гості заходу. А особливу атмосферу створював актор та музикант Михайло Савицький, який зіграв на скрипці. Єлизавета Баздарєва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.